Шановні викладачі та студенти, щиро вітаю ваш рідний економічний факультет із 70-річчям з моменту заснування. У вас є міцний фундамент, традиції, принципи. Це дуже важливо. Але я бажаю, щоб ви не просто берегли свою історію, а були тими, хто рухається вперед, хто відкриває нові її сторінки. Хороші спеціалісти – це завжди на вагу золота. Тож я дякую всій команді факультету, яка відкриває для наших дітей світ цифр. Студентам зичу цінувати ці знання, ставитись до них дуже відповідально, адже ви – саме ті, хто в найближчому майбутньому підхопить розвиток нашої країни. Бажаю викладачам і студентам захоплюватись своєю справою, вкладатися в неї на всі 100%. Тоді буде і результат, і задоволення від роботи. Я ще раз вітаю всіх вас зі святом!